Вітаю, дорогі друзі! Це урожай лохини 2024 року. Це моя лохина або голубіка. Ця голубіка була посаджена 2021 року весною. 2023 року був перший урожай. І зараз 2024 рік. Урожай хороший, можна так сказати. Добре, що голубіка спіє постепенно. Не зразу. А так підійшов, покушав і пішов. Ми думали, що у 2024 році весною мороз все поморозить. Ну цей кущик голубіки вижив і дав добрий урожай. А ця голубіка рядышком теж блюкроп. Бачите, якісь слабенькі ягодки. Був заморозок і весь заморозок і заморозив. Цю голубіку. А ця вижила. І яка різниця? Рядом ростуть. Може, то, що за вуликом, от туди був вітер і вижила. Голубіка блюкроп. Ну що, я вирвав трошки ягодок блюкроп. Зараз ми зважимо. Включаємо віса. Нуль. Так, кидаємо ягодку на віса. О! 4 грами. Ягодка. 1-4 грами. А якщо ми другу кинемо ягодку? Оба. 7 грам. Получається, одна ягодка 4, а друга ягодка 3 грамки. Так? Ну от. Така вага наших ягодок блюкроп. А це я трішечки нарвав жінці попробувати ягодок. Хай покуштує. От так. У нас урожай блюкропа. У 2024 році. Ну що ж, дорогі друзі, наша лохинка блюкроп спіє постепенно. І ми кушаємо смачні ягодки. А ось, дорогі друзі, я зробив отводочок. У 2023 році прикопав я гілочку. І ось, бачите, в цьому році яка вже виросла. Я думаю, там уже корінчик є маленький. Ну, буде підожним ще рік. І потім я її пересадю. Весною 2025 року я пересадю цей отводочок на постійне місце. А цю віточку я прихилю потім весною і зроблю ще один отводочок. А що вийде з цього? Ми подивимося. Подивимося, що воно получиться. Получився отводочок чи не получився? Я думаю, що получиться. Раз воно росте, значить, получиться отводочок. Бам! Голубіка или лохина блюкроп. Добре, що вона постепенно спіє, не зразу. Поспіла. Раз-раз.
покушали. Поспіла, раз-раз покушали. Аба. Ну, важив я свої ті ягодки десь по 3-4 грами. Ну, може, яка більше, яка менше. От така в мене лохина блюкроп. Ну що, дорогі друзі, важив я, ви бачили, що я зважив свою голубіку, блюкроп. В одній було 4 грами, в другій було 3 грама. Смак? Солоденький, з кислинкою. А й дуже смачна. Дуже смачна голубіка. І лохина. Лохина блюкроп. Ящички я поставив пластмасові, щоб веточки не опускалися до самої землі. Хоч вони і не опускаються. Ну, на всякий случай. От такий відеоогляд моєї лохини. Мого лохини, який урожай дала лохина в 2024 році. До скорого, дорогі друзі. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Лохинка.